Рекордним за кількістю ДТП в Україні лише за 10 місяців на дорогах загинуло понад 3 тисячі людей. Смертельне ДТП у Києві. Уночі на одному з проспектів столиці позашляховик збив пішохода. Від початку року на Тернопільщині трапилася 71 автопригода за участі пішоходів. Смертельне ДТП у Києві. У Голосіївському районі автомобіль на смерть збив 24-річного хлопця. Двоє людей загинуло на пішохідному переході у Харкові. І знову смертельна аварія, і знову на пішохідному переході.